патрульні разом з представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на євро-номерах на території України. Підняття зарплати та пенсії вимагали біля Кабінету міністрів учасники мітингу профспілок України. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Доброго ранку! У середу, 17 жовтня, на перетині вулиць Садова та Нікольська патрульні разом з представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на євро-номерах на території України, зокрема у Миколаївській області. Відпрацювання було по автомобілям на іноземній реєстрації. Перевірялись автомобілі, які, можливо, знаходяться на території України з перевищенням терміну. Правоохоронці зупинили автомобілі Ford і Mazda на євро-номерах. Автомобіль Ford рік знаходиться на території України не зареєстровано. Согласно даного документа, встановили, що ваш автомобіль незаконно знаходиться на території України. Далі з вашим в отношении вашего автомобиля будут производиться разбирательство сотрудниками таможенной службы. Все, мы услышали. Протягом дня було затримано 4 автомобілі за порушення митних правил. Ці транспортні засоби завозилися три транспортні засоби громадянами України, але вони знаходились на території України більше одного року. Четвертий транспортний засіб завозився громадянином Литви, також транспортні засоби керував громадянин України, і теж було перевищення сроків тимчасового ввозу. Коли транспортний засіб возиться на митну територію України, він вноситься в базу даних «Інспектор 2006», де є адреса громадянина, фамілія, як його звуть, по батькові. Будемо розшукувати на території Молдови, будемо складати листи, запрошувати їх до нас. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Підняття зарплати та пенсії вимагали біля Кабінету міністрів учасники мітингу профспілок України. На акцію з'їхалися учасники з різних регіонів. Зі сцени організатори повідомили, до протесту долучилися близько 20 тисяч людей. Патрульний поліцейський, що чергував на місці кореспонденту Суспільного, розповів, станом на 10-ту ранку представників профспілок під будівлею уряду було близько 4 тисяч. Чекали на прем'єра Володимира Гройсмана. Хотіли, щоб він відповів на їхні вимоги. Акцію почали в парку Шевченка, звідти ходом пішли до Кабінету міністрів. О 13-й годині акція завершилася. Урядовці до представників профспілок не вийшли. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця і серед країн світу. Участь у мітингу взяли працівники профспілки і миколаївських організацій. Подробиці ми розкажемо вже сьогодні. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушеві та Олені Клепі. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.